На роботу комунальників скаржиться мешканка будинку 22/30, що знаходиться на вулиці Шевченка. Наля Іванівна обурена тим, що комунальні служби упродовж 2 місяців не можуть ліквідувати отвір, через який до під'їзду потрапляє вода. Тече вода. Ми визвали, вони розбили і ушли. І ось 2 місяці вже ніхто нічого не робить. А вода як текла, ось, смотри, так і тече. Тобто, смотри, о, вода. Він нічого не робить. Он нигде ничего не делает. И даже если ребята придут кран какой-то там что-то закрутить, сразу ложат 25 рублей, чтобы, ну, чек 25. А если еще, надо дать ему десятку, потому что он больше не придет ко мне. Вот так, все. Вот это такой у нас ЖЕК. Також Неля Іванівна та її сусіди скаржаться на те, що їм не вистачає поштових скринь. Жінки відзначають, у цьому під'їзді мешкають здебільшого люди похилого віку. Вони виписують газети та листуються із друзями та родичами, які мешкають за кордоном. От у мене вже 5 дітей, самому старшому 56 років. Він зараз в Ізраїлі, дочка в Америці. Ми не можемо ні газетки отримати, ні письма отримати, нічого не можемо. Мешканці неодноразово звертались до представників міської влади з проханням поставити поштову скриньку. Розповідають, чиновники приходили, записували скаргу, але результату нуль. Другий ящик поставить. Я й той раз казала, просила, вони записали. І ні хрена. Сняли, хоч би такий, ну, ВУшний, пожалуйста, а то всі лізуть сюди з усього під'їзду. Врешті жінки навіть пропонували поставити поштову скриню за власний кошт. Я говорю, так ми заплатимо вам свої гроші, заберемо гроші і заплатимо вам. Тільки поставте ж нам же щось, щоб ми отримали. Нігде нічого. Судячи з того, як органи місцевого самоврядування реагують, Неля Іванівна, вочевидь, ще не скоро отримає звісточку від своїх дочок та синів безпосередньо на домашню адресу.